Доброго дня! Наша з вами сьогодні тема консультації – це приватизація житлових будинків і приміщення у гуртожитку. Хотілося б зазначити, хто ж все-таки має право на приватизацію. Це громадяни України, які проживають в будинках або в приміщеннях у гуртожитку і претендують в подальшому на її приватизацію. Що це включає в себе? По-перше, кожен громадянин України має право приватизувати займане ним житло безоплатно в межах номінальної вартості житлового чеку або з частковою доплатою, але всього один раз. Які ж об'єкти все-таки не підлягають приватизації? Це квартири-музеї, це квартири або житлові приміщення у гуртожитку, які розташовані на територіях закритих військових поселень. Це квартири підприємств, установ, організацій, які знаходяться в природних заповідниках, або це зоологічні, ботанічні сади, національні парки, ну та інші історично-культурні заповідники або музеї. Крім цього, це квартири, житлові приміщення у гуртожитку, які перебувають в аварійному стані. Крім цього, це квартири з числа службових, які відносяться до таких, як службові. Ну і, звичайно, це ті приміщення в гуртожитку або в квартирах, які знаходяться в зоні безумовного відселення. Яким же чином все-таки можна приватизувати житло? У нас є декілька варіантів для того, щоб це здійснити. Крок перший – це якщо особам безоплатно передають квартири або житлові приміщення в гуртожитку з розрахунку санітарної норми 21 квадратний метр на наймача та членів його сім'ї і плюс 10 квадратних метрів на всю сім'ю додатково. І другий – це продаж уже надлишків загальної площі квартир, житлових приміщень у гуртожитках громадянам України, які мешкають або перебувають на черзі на поліпшення житлових умов. Куди ж все-таки звернутися для приватизації? Приватизація Державного житлового фонду здійснюється уповноваженими на те органами, створеними місцевою державною адміністрацією та органами місцевого самоврядування, державними підприємствами, організаціями, установами, яким даний житловий фонд належить або в господарському віданні, або в оперативному управлінні. Для того, щоб здійснити певні дії, необхідно здати документи. Що ж це саме за документи, які потрібно надати для приватизації даного житлового фонду? По-перше, це оформлена заява на приватизацію, це копія документу, що посвідчує особу, це, звичайно ж, технічна документація на квартиру або житлове приміщення у гуртожитку, це довідка про склад сім'ї, а та займані приміщення. Це копія ордеру на про надання житлової площі. Ну, звичайно, якщо це приміщення у гуртожитку, це копія договору найму. Це документ, що підтверджує, невикористання житлових чеків для приватизації Державного житлового фонду. Або невикористання довідка, яка видається про те, що особа не використала своє право на приватизацію Державного житлового фонду. Крім цього, це копія документу, що підтверджує право на пільгові умови приватизації, якщо такі пільги існують. І заява згода тимчасово відсутніх осіб, які також претендують на приватизацію. Є певні категорії громадян, яким може бути відмовлено в приватизації. Це громадяни, які проживають у гуртожитках менше, ніж 5 років, без правових на те підстав. Це особи, які проживають в гуртожитках, які призначені для тимчасового проживання. Наприклад, це студенти. Крім цього, це мешканці спеціальних гуртожитків, які передбачені для проживання осіб, які відбувають покарання у місцях обмеження волі або позбавлення волі і потребують поліпшення даних умов. Крім цього, це особи, які потребують медичної допомоги у зв'язку з хворобою на туберкульоз. І проживають в гуртожитку інші особи, які мають статус соціальних гуртожитків на день набрання, звичайно, законом України сили.
Звичайно, кожну відмову можна оскаржити, але вона здійснюється відповідно до цивільного законодавства і в цивільному судочинстві. Що ж ми можемо зробити в подальшому з даним приватизованим житлом? По-перше, це те, що ми, звичайно, можемо розпоряджатись своїм майном так, як нам захочеться. Ми можемо в подальшому і подарувати її, і продати її, тому що це майно набуло статусу нашого приватного майна.